невиліковне захворювання, яке можна попередити. У світі відзначили День боротьби з поліоміелітом. Спеціалісти наголошують, у зоні ризику – діти, а єдиний захист – вакцинація. Що потрібно знати про це небезпечне захворювання, спеціалісти розкажуть у нашому наступному сюжеті. Пані Любов сумом згадує своє дитинство, адже саме тоді її діагностували страшний діагноз – поліоміеліт. Одразу розпізнати захворювання на той час було непросто, адже симптоми супроводжувались високою температурою, що нагадувало застуду. Лише після декількох днів безрезультатного лікування самопочуття жінки почало погіршуватись. І коли лікарям таки вдалося встановити правильний діагноз, у її організмі вже відбулись незворотні процеси. Це вже наступив той період, коли вірус, який курсував в крові, викликаючи дуже високу температуру, сконцентрувався в певних центрах спинного мозку, спаливши ці центри. І от так простий механізм хвороби, просто невчасно, не полікованою вакциною, потім спотворила, очевидно, всю долю. Таким чином, невчасне лікування прикувало жінку до інвалідного візка. Він сказав так: якщо б ви дитину мені принесли 10 днів скоріше, я маю вже сиворотку, вакцину, я міг би її врятувати. Але навіть з важкими наслідками пані Любов все ж переборола свою хворобу і навіть успішно змогла реалізувати себе у житті. Здобула 2 вищі освіти та знайшла роботу до душі. До слова, щоб побороти цю інфекцію, 40 років тому створили першу найбільшу гуманітарну кампанію зі знищення поліоміеліту у світі. Наразі цей план виконаний на 99%. Це друга хвороба, яку людству вдасться викорінити шляхом вакцинації. Поліовірус має 3 типи: перший, другий, третій. Другого вже давно ніхто не бачив, і він визнаний винищеним на планеті. Зараз прийшла черга третього типу. Ми стоїмо на порозі, коли офіційно Всесвітня організація охорони здоров'я об'явить, що ми лишилися сам на сам лише тільки з першим типом. Його залишилось зовсім трошки. У 2002 році Україна отримала статус вільної від поліоміеліту. Проте навіть з такими показниками небезпека все ще існує. Навіть якщо в світі десь одна людина хвора на поліоміеліт, то жодна країна світу не може спати спокійно. Вже від початку 2019 року є повідомлення про те, що в світі є 6 випадків захворювання на поліоміеліт, і надзвичайно це є дуже-дуже багато. Вірус розповсюджується дуже легко, і у випадку захворювання це або смерть, або глибока інвалідизація пацієнтів, які захворіли на цю недугу. Вірус поліоміеліту є досить стійкий у навколишньому середовищі. Це гостре інфекційне захворювання поширюється від людини до людини через заражену воду, їжу, слину та фекалії. Якщо в дитини до 14 років або навіть в дорослої людини раптово піднімається температура і виникають якісь розлади рухової функції без порушення чутливості, наприклад, дитинка не так пригає, там не ходить так, як ходила вчора, встає на пальчики, то це є підстава для того, щоб її госпіталізувати. Лише щеплення може знищити поліоміеліт. І загальний імунітет сформується у тому випадку, якщо буде провакциновано 95% населення. Тоді ми захистимо 5% тих, хто не може бути вакцинований за станом здоров'я. Або це люди з важким імунодефіцитом, або це люди, наприклад, з СНІДом. Відповідальність за здоров'я дитини лежить в першу чергу на нас, на батьках. І як би лікар не старався, скільки би ми з медіа не говорили би про актуальність вакцинації, поки мама і тато не зрозуміють, що це справді є необхідність, то в принципі, дитина не буде провакцинована. Україна забезпечена необхідними вакцинами. Імунізація проводиться безкоштовно за календарем профілактичних щеплень. Існує 2 вакцини. Одна з них жива, друга з них інактивована. Власне, негативний наслідок є живої, що один випадок на 2,4 мільйона введених доз можуть спостерігатися побічні реакції на перше введення. Для того, щоб цього уникнути, держава перейшла на перше і друге введення інактивованої вакцини, а з третього і далі людина отримує живу. Відтак щороку, 24 жовтня, світ привертає увагу до цієї проблеми, аби нагадати, що маленькі зусилля кожного з нас, а саме відповідальність до вакцинації, з кожним днем наближує до основної мети – побороти поліоміеліт назавжди. Валерія Паненко, Ірина Цвігун, Володимир Студений. Правда тут.